55 багатоквартирних будинків у Смілі залишаються без управителя. Занепокоєння з цього приводу на профільній нараді з питань житлово-комунального господарства висловила голова Координаційної ради профспілок міста Людмила Хоменко. Це буде велика проблема, і якраз вона припадає на жовтий місяць, передвиборчу цю ситуацію. Всіх це питання. Бо тому що електроснабження під'їздів і тому подобне. Я вже, якщо ми їх будемо, ну, в разі чого ми змушені відімкнути, бо тому що немає ніхто нічого. Ні, ну ви собі представляєте, відімкнути початок зими. Ну я представляю, підождіть півтора роки. Це буде страшне. Півтора роки ми товчемося на одному тому самому. Да. Надавачі житлово-комунальних послуг обурені, бо незабаром має стартувати опалювальний сезон. А в якому стані мережі у будинках ще й досі без господаря – невідомо. Та й спитати наразі немає в кого. Будинки старі, їх під свою відповідальність брати керівники вже існуючих асоціацій та об'єднань багатоквартирних будинків не хочуть. Нарікають керівники комунальних підприємств. Мовляв, не ласі вже для діючих ОСББ шматочки. Навіщо їм такий тягар? Там, де я живу, ми організували окрему зелену садибу, три будинки. Так у Богдана Хмельницького 20-й будинок. Коли в щиток зайшли, ну я не розумію, там як він взагалі будинку тому подається електрична енергія. Там все на шнурках, все обпалено. І це ніхто не обслуговує. Пояснення ситуації, що склалася, є, і управителів вже діючих ОСББ можна зрозуміти, твердять надавачі житлово-комунальних послуг. Та все ж, так далі тривати не може, переконані вони. А ви хоч раз питали тих управителів, скільки їм платять по квартплаті? А в мене є теж свідчення, що там дебіторка сумасшедша. Люди просто тупо відмовляються платити за все. Вони скоро взагалі за все перестануть платити, хіба що за воду заплатять, бо їм легше прийшли, пумс, і перекрили. Це треба сідати. Цілісну програму робити в місті, яким далі шляхом рухатися, розумієте, в чому справа? І приймати рішення. І тільки раз рішення треба прийняти, іти цим путем, там підкоригувати чуть-чуть. Але це, що сьогодні твориться, ну я вам скажу це. Ну, а яка ситуація з управителем? Може хтось пояснити по конкурсу? Оголосили конкурс, ну ми поки що конкурсну документацію не підготували повністю. У всіх є свої заперечення, тобто виключити там одні якісь требування, включити інші требування. Це може якісь лояльніші требування? Лояльніші требування вже так, лояльніші до такої степені, що там може прийти будь-хто з вулиці, якийсь ФОП, і стати управителем цих 55 будинків. Є желаючі чи ні? Може ми конкурс оголосимо, а ніх? Є желаючі, той самий бивший начальник Міфіка є желаючі. Ні, я розумію, що це якісь політичні питання тут більше, ніж економічні, реально. Ну просто в зиму ми пострадаємо всі люди. Прийде на те, що згорить будинок або замерзне будинок. Або замерзне будинок. Тоді, коли викриють справу кримінальну, почнеться тоді вирішуватись питання. Ну, із 107 будинків попереднього конкурсу лишилось 55. Половина будинків пішло в ОСББ. Ну просто дійдемо до того ситуації, яка була у нас у 2007 чи 2008 році. Якщо хтось старожило поправить, що просто ситуація була з нашим домом критична, і всі будинки передали на баланс управління ЖКХ. Тому що не може бути статус будинку без юридичної особи, без утримання або обслуговування. На сьогоднішній день є закон про визначення балансу утримувача, не балансу утримувача, а управителя по-правильному. Да? Ну вже ж можна за півтора роки якось організувати той конкурс, та неважливо, кого визначити. Головне, щоб людина була, яка відповідала за цю справу.